Як же я можу не любити своє рідне місто, адже саме тут я зустріла своє кохання. Цікаво, а ось у миколаївців які є приємні спогади про Миколаїв? Пішли запитаємо. В 59-му році я ходив на танці в садку Петровського. Мені було 9 років. Ходили дивитися, як люди танцюють. І тоді з'явилася мелодія перша французького композитора Буше, називається «Маленький цвіточок». Ця мелодія є класичною мелодією до сьогоднішнього дня. Ми народилися, 5-те покоління в Миколаєві. Дуже любимо свій міст. Дали нам квартиру в музеї Лягіна. І по цій вулиці в 46-му році коров гнали. Там, де парк Победы зараз, а його не було. И там коров пасли. А потом я замуж вышла и жила, и молочко коровье было на Лягина. Я помню, знаете, мне это очень отложилось в моей памяти. Вот здесь была на углу была сосисочная. Вот, и мы с родителями и приходили, там были неимоверно вкусные сосиски с горчицей. Тут зародилася наша сім'я, знайомся з чоловіком, очікування його з армії, народження нашої доньки і взагалі все наше сімейне життя пов'язане з Миколаєвом, з різними його містами, точніше, і районами.